Шановний Володимире Борисовичу, шановний Арсеній Петрович, шановні колеги народні депутати України! Керуючись конституційними вимогами і статтею 228 Регламенту Верховної Ради України, один раз на рік уряд вносить звіт про виконання своєї програми. Вперше за всю історію українського парламенту цей уряд, який сформували ми, наш коаліційний уряд, вніс вчасно звіт. Два тижні всі народні депутати, всі профільні комітети мали можливість ознайомитись з даним звітом. Але я би хотів сказати особливо тим критикам, які говорять, що звіт якийсь не такий, неправильний, не зовсім відповідає всім нашим реаліям. Цей звіт – це результат нашої спільної роботи, коаліції, всього парламенту і нашого коаліційного уряду. Ми 11 числа на Комітеті економічної політики заслуховували всіх міністрів нашого коаліційного уряду. Засідання тривало більше 4 годин і відбулася дуже фахова дискусія, під час якої ми з'ясували, що ми започаткували у всіх галузях економіки, у всіх сферах держави невідворотні реформи. І ми прийшли до висновку і проголосували майже одностайно, що цей рух не можна зупиняти. Якщо ми зупинимось, не будемо продовжувати рухатися цим шляхом реформування нашої країни, Україна відкотиться назад. Ми втратимо наш історичний шанс. Нами було заслухано звіт, дуже детально його обговорено і майже одностайно було прийнято рішення. На вимогу статті 228 Регламенту Верховної Ради України Комітет економічної політики пропонує Верховній Раді взяти до відома звіт Кабінету міністрів України про хід і результати виконання програми діяльності Кабінету міністрів. Комітет економічної політики вніс на розгляд Верховної Ради відповідний проєкт постанови реєстраційний номер 4050 від 11 лютого 2016 року. Дякую за увагу. Шановні народні депутати, прошу підтримати внесену комітетом постанову. Дякую.